Спіши, спіши, твори добро, поки ще не пізно, поки ще сонце не зайшло, не дує буря грізно, не суєтися, не гріши, не приліпляйся до земного. Дивись на себе, що в душі, і не суди другого. Ти мир по правді мир творив, і православно війну, і ніс повідуй пред людьми, свій хрест неси покірно. Господь поможе в людей час, відкриє двері для нас своє преславне царство. Спіши, сестра, добро творить, трудись на Божі мені, будь милосердна до слабків, щоб вільник милостиво. Дорога ваша довга і нелегка, але в той же час благодатна і спасительна. Колись люди ходили хрестним ходом у далекі місця, і було повір'я про те, що людина, яка йде у паломництво пішки, можна сказати, таким чином сповідує свої гріхи. Тому-то, звичайно, що апогеєм приходу вашого в Почаївську лавру по можливості має стати, щоб ви приступили до таїнства сповіді і причастя, і щоб вже ця радість, яку ви несете всією Волинською землею, була повною для вас і для всіх, хто поруч із вами. Ступая мелкими шагами, средь тысяч лиц совсем один, житейский крест неся на раме, смиренно шел христианин. Над ним по-дружески смеялись, по-братски проклинали вслед. Он шел вперед, не оступаясь, в душе.
душе храня фаворский свет. Дай Боже сил, душа молилась, грехи оставить позади. Христе царю своею силой меня в дом отчий. Yeah, I'm gonna go.
Дякую.
вечна вера славна, наша вера православна. І у небо помолимося мертвих і живих, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось за них. Величи душа моя Господа, і возрадовася дух мой о Боге спасе моє. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без истления Бога слова рошую, сущую Богородицу. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без истления Бога слова рожшую, сущую Богородицу, тебя величаю. Щасливі паломники, як вам враження? Ну, просто класно. Щасливі паломники після хресного ходу, як вам враження? Ні. Я щаслива, я окрилена. Я дякую Господу за такий хресний хід, за цю таку благодатну місію, за таку духовну радість, яку подарувала нам Матінка Божа в честь свята її Почаївської ікони Божої Матері. І хай та любов, натхнення, укрилення, духовна радість, яка перебувала з нами під час хресного ходу, хай вона не покидає на протязі року. Всіх нас, ми як одна сім'я, всі одним духом, одним подихом йшли, молилися. І один, як кажуть, підтримували, як моли один одного. І ну, враження такі, що душу переповнюють, а словами не можна виразити. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Yeah.
so loud as young.